8:30 в ефірі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. У Хмельницькому не до усіх сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів можна записатися через інтернет. При вході у систему електронної черги «Медікс» кнопки реєстрації на прийом активні не у кожного лікаря первинної ланки. Чому виникли такі труднощі, з'ясовувала моя колега Ольга Чуніна. Записатись до лікаря, маючи комп'ютер та вихід в інтернет, вже другий день не може хмельничанин Ярослав Єфремов. Каже, що про роботу системи електронної черги довідався нещодавно, і коли виникла потреба відвідати лікаря, вирішив записатись до спеціаліста з дому. Я як тільки дізнався про цю систему, я зразу звернувся до цього сайту, щоб записатись до свого лікаря. Я, наприклад, зіткнувся з такою проблемою, те, що, наприклад, якщо ми введемо фамілію одного з лікарів, до якого я б хотів записатися, ми можемо дивитися слідуючий момент. От, записатись на прийом. І ми бачимо проблему, те, що, на жаль, немає вільних годин для онлайн-запису на прийом до цього лікаря. За словами завідувача амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 9 Ігоря Альчинського, така ситуація сталася через осінньо-зимовий період, коли до лікарів збільшується кількість звернень. Ця система вже працює в нас давно, можна сказати, з того часу, як ми вперше почали, значить, з квітня місяця. На сьогоднішній день, але не вистачало перший час комп'ютерів, на сьогоднішній день усі лікарі, всі кабінети забезпечені, значить, комп'ютерами, можуть, як пацієнти безпосередньо з дому, ці, які зареєстровані, тобто підписали декларацію безпосередньо з сімейним лікарем або педіатром, зайти в свій особистий кабінет і вибрати день, число, на коли їм час, на який їм зручно відвідати свого сімейного лікаря. Можливо, така ситуація, що зараз збільшилося, в деякій мірі збільшилося, особливо до педіатрів, значить, кількість звернень в зв'язку з простудніми захворюваннями. Заступник начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Людмила Слободяник каже, що система електронного запису до лікарів первинної ланки у Хмельницькому почала працювати в тестовому режимі ще з минулого року. Система почала працювати іще у 2017 році. В тестовому режимі, оскільки маємо якісь результати, тому в цьому напрямку будемо працювати. Тобто ідеальною система не може бути. Розумієте, всі реформи, всі зміни, які відбуваються, вони є новими і для мешканців, і для працівників лікувально-профілактичних закладів. Ольга Чуніна, Іван Мовчан, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр. Спортивний клуб «Хмельницький» у 10-му турі Чемпіонату України серед аматорських футбольних команд зазнав поразки від «Агрона» Тернопільської області. Рахунок 3-0. Зустріч відбувалася в Хмельницькому на стадіоні «ДЮСШ-1». Гості відкрили рахунок в першому таймі. Зараз ви можете бачити цей гол. А в другому таймі забили хмельничанам ще два голи. Гравці СК «Хмельницький» не відповіли жодним. Тренер «Агрона» Роман Кордупель каже, суперники його підопічних – молода команда, яка набуває досвіду. За його словами, в першій частині зустрічі хмельничани грали непогано. Непогані молоді хлопці. Я знаю, що команда в них формується, в чаді футбол грати. В першому таймі непоганий футбол показали, але в другому таймі за рахунок їхніх помилок ми забили. В першому таймі гол забили, в другому таймі два забили. Чуть команда старша, досвідченіша, може на класі перемогли 3-0. До цієї зустрічі, нагадаю, «Агрон» розташовувався на 6-й позиції турнірної таблиці першої групи Чемпіонату України серед аматорів футболу. Спортивний клуб «Хмельницький» знаходився на останньому 10-му щаблі. Після 10-го туру обидві команди своїх позицій не змінили. Так, звичайно, нам тих 3 очка потрібні були. Ми, думаю, може ми там не піднімемося на турнірній таблиці, але ми свої 3 очка, які запланували, здобули і будемо рухатися далі вперед. І на цьому ми завершимо випуск. Більше дивіться о 13:30.